Виставка «Я жив тобою, Україно» представлена у Держархіві Тернопільської області. Своєрідний екскурс у творче життя Богдана Лепкого, насичене літературою, художнім мистецтвом і неабияким внеском у культурний розвиток України 19-20 століть. Представлені світлини Лепкого у колі друзів, серед знайомих, рідних, близьких. Також в 1925 році Лепкий стає членом товариства «Просвіта» і почесним членом цього товариства. І експонується в першому розділі нашої виставки, власне, журнал «Календар товариства «Просвіта» на 1927 рік, в якому читачі повідомляють про те, що Лепкому удостоєний цього звання почесний член товариства «Просвіта». Присвячена Богдану Лепкому виставка насичена раритетними виданнями, у яких за життя публікувався цей багатогранний митець. Тут є публікації у журналах, що видавалися діаспорою у Чикаго. Представлені також прозові і поетичні твори Лепкого в окремих книгах, а також ті, які видавалися у тодішніх українських часописах. Напевно, найцінніше, що є на нашій виставці, це окремі прижиттєві видання. Є і ранні видання, зокрема, оповідання «В глухім куті», яке вийшло у Львові в 1903 році. Є і, напевно, одне з останніх видань, це його була така трилогія «Казка моєго життя», саме «Бережани» він написав в 1941 році. І це видання, яке вийшло у Кракові, є теж в нас на виставці. Ознайомитися із творчим життям Богдана Лепкого в обласному держархіві можна буде протягом усього листопада.